Привіт, друзі. Ми починаємо. Нова війна в Карабаху почалася, проте в Кремлі стоїть гробова тиша. Путінський режим замовк та ніяк не коментує ситуацію. Пише телеграм-канал Серпомпо Азербайджан оголосив про антитерористичну операцію в Арцаху, на гірному Карабаху. Очевидно, що президент Азербайджану Ільхам Алієв хоче якнайшвидше і остаточно вирішити вірменське питання в Карабаху, частково або повністю відрізавши дипломатичні зусилля штатів та ЄС, які активно включалися в процес процес мирного врегулювання жорстокі заяви Вашингтона та інших щодо негайного відкриття Лачинського коридору дали зрозуміти Алієву, що діяти треба зараз. Недарма він кілька тижнів стягував війська до кордону Карабаху та Вірменії. Звичайно, усе робиться за підтримки основних учасників російсько-тюрського тандему, спецоператорів Ердогана та Путіна. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть думки в коментарях раніше. Захарова аж штанів вискакувала та з Нувачувала комісію ЄС у тому, що її представники не врегульовують конфлікт між країнами Південного Кавказу. Відповідаючи на питання журналіста, вона додала, що іскра між сторонами стає більшою. Про якийсь унесок у нормалізацію відносин між Баку та Єріваном мови, звичайно ж, не йдеться. Від місії ЄС у двосторонніх відносинах, на мою думку, тільки заіскрило. Жодною панацеєю від зіткнень на вірменно азербайджанському кордоні. Місія звичайно не стала, сказала Захарова. Захарова також. Заявила про зростаючий інтерес НАТО до регіону. Вона сказала, що Альянс надовго відсуне повноцінне врегулювання на південному Кавказі. Звичайно, у офіційної представниці МЗС РФ Захарової, як і у всіх представників путінського режиму, завжди в усьому винен ЄС та НАТО. Але чому ж тоді зараз Захарова набрала в рот води та мовчить як риба, невідомо. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на канал і Ставте.